друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Пише, що F-16 з'явилися в нас не вчора, втім 31 липня – перший офіційний день, коли наявність літаків підтверджено офіційно, а вже 7 серпня продовжуються удари по таємних аеродромах і лунають вибухи в Хмельницькому та Миргороді. Наземні диверсійні операції, а також дронно-ракетні атаки, пише, що, на жаль, є знищені наші літаки. Поки що, слава Богу, не ФК, але кожен борт український пілота зараз на вагу золота. У той же час п'ятірка наших F-16 сьогодні атакувала Старий Дуб, що в Курську, на допомогу нашим силам, які там прориваються. А також збила Су-34, який бомбив Харків кабами. Заруба почалася, і не дай Бог, якщо хтось крутів, здасть літаки, як на Хмельниччині свого часу. Коли горіло, одразу 4 борта зрадника чекає кінець. Утім, Залужний підготував план захисту літаків ще до своєї відставки. У той же час офісне мишеня пише, що у полковника СБУ, якого знайшли мертвим в липні, поки це приховують, зникла папочка з компроматом і справою на високопоставленого крота при Зеленському, як і минулого разу, тих, хто Риїна крутів прибирають. Полковника мала відбутися розмова з президентом та Залужним. Вочевидь, не встиг, втім папочку генерала він передав, завдяки якій генерал знає, чого і від кого очікувати. Крім того, після цього повністю змінена логістика. І не повідомлено в офіс президента, росіяни б'ють у муляжі, як з F-16, а також по порожніх складах. А завдяки цій папці Залужний тримає усіх на гачку. Крім того, ще один зрадник, колишній депутат місцевої ради від «Слуги», зрадник провів декілька диверсійних груп у спину нашим хлопцям під Торецьком. На жаль, є загиблі та поранені, втім, і диверсантів накрили. Зрадника розстріляли на місці. Він просив про помилування, втім, на його руках було надто багато українських життів. А перед смертю він здав позиції у тунелях, у відповідь накрили понад 140 росіян. Загинули всі, пише телеграм-канал «Топор помсти». Загалом через дії зрадників останнім часом загинуло понад 170 наших хлопців. Але не тільки аеродроми та наші літаки здають, а не тільки хлопців заводять в пастки. Все відбувається на більш глобальному рівні. Десантник Валерій про запас пише наступне. Просування окупантів на Донбасі єдина пропаганда намагається не помічати, бо тоді доведеться згадувати, як навесні бравурно доповідали про будівництво фортифікацій. А тепер Мирноград, Новогородівка, Селідове вже не тил, а майже лінія фронту і вузловий Покровськ теж стає переднім краєм. Що там ТСК з фортифікаціями? Після падіння Авдіївки було багато місяців вирити цілі каньйони і замінювати критичні напрямки. Рельєф там дозволяє і від кордону далеко. Тут навіть позитивні блогери не зможуть виправдати халатність нових ліц, якщо не саботаж. Просто голова ТСК барахлилися на відкатах замість опікуватися обороною. Мають право на помилку. Тому і весело всією монобільшістю пішли на канікули. Їхні ж пройоби знову будуть виправлятися ціною крові. З'являються нові загиблі герої, які не мали ними бути, аби відповідальні особи займалися війною, а не вперто культивували ілюзію про мір. А коли ви думали, почнете потужні. Редакція каналу нанесе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!